Світлана Драган – вихованка Петриківського обласного комунального геріатричного будинку-інтернату. У жінки вроджена патологія хребта, тому ходити вона не може. Кожен рух пензлем дається Світлані важко. Та навіть попри це, сьогодні успішна та улюблена багатьма художниця назбирала робіт на чимало персональних виставок. В нас дуже гарна природа, мені дуже подобається. Я взагалі люблю природу, люблю малювати квіти, дерева. І в нас на подвір'ї, особливо літом, багато дуже всього і квітів, і зелені, і це все надихає. Ну і, звичайно, теплота, тепло сердець працівників, які в нас працюють, які нас доглядають. Картини Світлани Драган не раз прикрашали виставки мистецьких робіт не тільки в Україні, а й за кордоном. Художниця розповідає, ніколи не задумувалась над темою картини, що робиться на душі та і лягає на полотно. Також зараз розпочала серію робіт на релігійну тематику, бо в мене є така серія малюнків асоціації, я час від часу до них повертаюся. От, і зараз теж працюю над продовженням цієї серії, а також маю ще розпочати хресну дорогу і потрошки теж її малюю, допрацьовую. Крім робіт Світлани Драган, у фойє Тернопільської облдержадміністрації представлені виставки підопічних інших будинків-інтернатів. Загалом понад 300 експонатів – картини, ікони, вишиванки, деревопластика, писанки, вироби з бісеру та ниток. Не тільки ми виставки приносимо, ми беремо участь в фестивалі «Повір у себе», наші діти гарно співають, вишивають, ну і тут представлені практично вишивка і робота з бісером.